Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». «Живе телебачення» – це медіа Української греко-католицької церкви. І це добра розмова. Добра розмова про зцілення ран війни. Зцілення ран війни – це ініціатива Блаженнішого Святослава, глави і отця Української греко-католицької церкви. У цій добрій розмові ми завжди намагаємося знайти вихід із глухого кута для тих людей, які переживають всі жахіття повномасштабної війни, поділитися досвідом чиїмось, вислухати чиюсь пораду. І сьогодні ми будемо говорити із психологом. Наша гостя – пані Наталія Хмелько. Вона дуже відомий психолог, практичний психолог вищої категорії. Вітаю вас, пані Наталі, в нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Знаю, що ви людина, яка працює дуже з різними проблемами і допомагає дуже багатьом їх вирішити, принаймні ділитися своїм досвідом, застосовуєте свої знання. Я хотіла з вами поговорити про таку болючу проблему, як розлучення в час повномасштабної війни. Адже це не тільки проблема спокійного життя тилового. Ми знаємо, що, на жаль, зростає відсоток розлучень і в сім'ях військових. І як цьому зарадити, чи можна зарадити, принаймні якісь, можливо, деякі практичні поради, які ви можете висловити в нашій розмові, будуть у нагоді нашим слухачам і слухачкам. Ми знаємо, що людина, яка не має спокою в родині, тобто якщо родина залишається в тилу, але знає військове, що там якісь проблеми, або родина стурбована його якимись діями, ця людина, як військовий, вона не може зосередитися на своїй роботі. Вона не може виконувати свою бойову роботу, ратну працю, як ми колись казали, через те, що вона весь час оцим от своїм, як кажуть, потилицею відчуває проблеми вдома. Які це проблеми, на ваш погляд? Чим іноді родини, ну, ще більше навантажують військовослужбовців і не дають їм можливості от відволіктися від оцього мирного життя, мирних проблем? Цікаве питання, таке об'ємне. Так. Дякую за це запитання. Розумієте, проблеми, вони завжди є, були і будуть. Не буває такої сім'ї, в якій би не виникали якісь питання одне до одного. Ну, це якщо здалеку зайти, то захоплення, далі розвиваються події, побут, діти, все таке. І щось та є. І от якщо воно ускладнене ще такими будь-якими екстремальними, або хтось захворів умовами, це є випробування. Випробування на міцність. І чим міцніша сім'я в мирний час, тим вона більше шансів має на те, що вона виживе як сім'я, як структура, як одиниця така, ну, цілісна. Так-так. І в будь-яких випробуваннях. А що щодо порад, то тут якби можна сказати, що руйнує сім'ї, можна сказати, що єднає сім'ї. З чого почнемо? Давайте з того, що руйнує на сьогодні в час повномасштабної війни, за вашими спостереженнями. За моїми спостереженнями, руйнується найбільше сімей, які мали великі проблеми у плані бути разом чи бути не разом до війни. Тобто проблема має розвиток у цих екстремальних умовах. І вона має ускладнення, тому що з огляду просто на своїх клієнтів, які клієнтів, які звертаються, вони так і говорять, що от він мене не чує, а він говорить, що вона, я не знаю, чим вона там займається, вона там поїхала. Вона може йому висловлювати, чого ти не береш слухавку, я до тебе вже 28 разів дзвонила, а на 29-й він їй каже, дай мені спокій, я ж працюю, а тобі там нічим зайнятися. І як ви думаєте, коли отакі вже починаються звинувачення, вони, значить, не розуміють той її, а вона його. Їй би зрозуміти, що таки, да, він працює. Якщо він навіть не на фронті, а в якійсь там серйозній організації, перепрошую, де він має служити. На полігоні, на виробництві військовому, де завгодно, це війна. Так. А їй треба зараз, от, щоб він підтвердив, що він її любить, що він її ще пам'ятає, що вони вже півтора року, як не були ні в якому контакті. Ми знаємо, що значить не бути в контакті, хоча би. Ну, і сексуальний тут грає роль зв'язок страшенно, і ніжність проявлена, і просто розуміння жінки і розуміння чоловіка. Оце цього не вистачає дуже. Жінка ображається,
ну, кілька консультацій ми так провели, я її так трошечки повернула на землю, поміняла місцями. Ти говорю, уяви, якби ти служила, а тут тобі отак 28 разів дуйла в міну, ти мене ще любиш, як там це все. Війди в його положення, що йому зараз тяжче, ніж тобі в 200 разів. Ти в безпеці, діти в безпеці. А чого ти боїшся? І виясняємо, чого людина боїться. І вона... чого? Ну, чого боїться? Що знайде іншу? Навіть так? Навіть для так? того, що він може бути поранений то чи загине? Ви знаєте, то вже потім ці клієнтки, які до мене звертались, от він, а інші, навіть була в стані розлучення, сім'я, уже все, уже він окремо, вона окремо, його ініціатива, і вона боялась, що його не вб'ють. От розумієте? Дуже різні випадки. Одні бояться, що загине людина, інші бояться, що іншу знайде. Треті почули, що там уже щось таке в когось у свата-брата було. От мені розказували, що там всі знаходять, там багато гарних дівчат. І починають переживати. Я говорю, під бомбами, під снарядами, ти подумай. Ну, повертає трошечки людей в реальність і починають тверезо просто мислити. І так потлагодиться потрошку-потрошку. А що руйнує сім'ї? Це байдужість. От із усіх чотирьох таких, ну, знаєте, буває, не розуміє чоловік жінку, а жінка чоловіка в силу того, що вони просто чоловік і жінка. Це різні планети. Ну, хто ж його про це читав? Джон Грей написав колись, да? Ну, хто ж ту книжку, може, тільки заголовок бачили, що ні з Марса, ні чи з Венери. А треба розуміти, отой підтекст, ну, пардон, якщо люди прожили вже разом хоча б 1, 2, 3, 4, 5, а інколи 15 років, вони вже знають навіть, що хто думає. Так. Вони вже так відчувають одне одного. Через те треба звернутися до тої глибини самого себе і самої себе, на що твоя половина здатна. Угу. Чи вона взагалі здатна на якусь там гидоту, що вона, що ти не чіпай його, це не твоє. Ну, крім того, ще ж у нас є думки, які мають силу. І коли ти концентруєшся на чомусь дуже сильно, то воно за тобою починає ходити. Тобто, практично, поясніть, тобто, як практично це? Втілюватися в життя. Ну, от скажіть, у вас бувало таке, наприклад, у вас чи в когось із наших слухачів, глядачів, шановних, що щось таке сталося, а от мама дитині каже, а я ж тобі казала, а я ж тобі говорила, я тобі 100 разів говорила. Наговорила. При мені було, якщо це можна порівняти, такий стілець, як це я сижу в кав'ярні, хлопчик маленький лізе на нього, мама, не лізь, бо впадеш, не лізь, бо впадеш, він падає. Це про те, що треба думати, що думати. Перед тим, як подумати, і собі на душу легше. Не надумуй собі, не придумуй собі те, чого немає, і бути не може. Ну, і ще про тут і зараз. Ну, так. Тут і зараз. Наведу вам один приклад, який знаю із життя близької мені молодої людини, який на фронті. Дружина із маленькою дитиною в тилу глибокому. Він пішов добровольцем, коли дитині було 2 місяці. Тобто зараз уже дівчинка бігає, говорить. І він приїхав черговий раз у відпустку. І дружина каже, звільняйся, ти там уже довго, хай інші підуть повоюють, ти вже виконав свій обов'язок. Він їй пояснює, що я зараз не можу звільнитися, я принаймні працюю у бойовому злагодженні, бойовому розрахунку, свою роботу я знаю, і я зараз не можу її покинути. Вона відносно спокійна, я працюю на полігоні. Якщо я зараз мобілізуюсь, я все рівно змушений буду оновити свої дані і знову піти до армії. Але тоді я вже буду працювати невідомо де і невідомо в яких обставинах. Ти цього хочеш? Ні, я цього не хочу. Але я хочу, щоб ти був вдома. От як з таким майже дитячим вчинком дружини можна боротися? Або що їй казати? Не можна боротися. Не можна? Ви розумієте, вона з своєї позиції, ви правильно сказали, це інфантильна дитяча позиція. Я хочу, щоб був Дід Мороз чи Санта-Клаус, щоб все було. Я теж хочу. Як той хлопчик Сеня. Бог, привіт, спаси Харків. Да? Так, так, ми бачили цю записку в соцмережах. Ну, це ж кричить криком із кожної душі, із кожної жіночої, з чоловічої, хто цінує, хто дорожить. А в чоловіка відповідальна робота. А він знає. І він їй чітко пояснив. До такої дівчинки достукатись тільки любов'ю, ніжністю і логікою. Не кричати, не казати, ти що не розумієш. Просто пояснювати. І, звичайно, і обняти, і пригорнути, якщо він тим більше там повернувся тут. І просто сказати, що ти моя, я твій. Ну, аж коли, не дай Бог, що, то вже ж це ж війна.
Угу. Ми тут з вами сидимо, де? В сховищі, тому що кожного дня щось літає, чи там не кожного дня майже. Через те тільки не можна хамити, не можна грубити, не можна говорити, що ти така-сяка, що ти не розумієш. Вона може і розуміє, але вона хоче Санта-Клауса. Не всі ж такі свідомі дівчата, як у мене є знайомі, у яких служать, і які самі служили, і які лишали вдома дітей. Потім були поранені, повернулися сюди. Ну, не у всіх така свідомість. Крім того, вона в деякій мірі права, що ти вже добряче, а може ти вже ж тут і дитині, але ж війна. Війна. Це екстремальна, це ні в чим не порівнювана страшна кривава річ, яку треба всім пережити. Але отут підтримка, отут тільки підтримка, тільки розуміння. Їй треба навчити. Ну, я б сказала, що їй потрібен фахівець. Психолог. Який пояснить, обов'язково. Ну, у нас іще дехто шарахається психолога. Кажуть, та, там таке, набалакають, мінчують. Ну, вже більше і більше звертається. Вже більше і більше звертається. Більше того, навіть я спілкувалася з капеланом у цій же студії, у цій програмі, і він сказав, що дуже ефективним є оцей союз капелана і психолога, правильно, коли можна працювати в армії, зокрема, і як духовна особа, і як психолог, який дає практичні поради. Тобто, вочевидь, це націлено на тих, хто в армії. Ну, а ті, хто в тилу, можливо, сповідь водночас і водночас практичний психолог. Як ви на це дивитесь? Я маю на увазі дружини, які отак от ревниво ставляться. Правильно, чи ревниво, чи просто вони вже виснажені. Ми ж емоційно вигоріли тут уже всі. Як кажуть, емоційне вигорання, ну, що там такого, що візьми себе в руки. Щас, звісно. Треба цей союз обов'язково. Поєднання. Тому що психолог, він сповідь слухає, але він гріхи не відпускає. Але психолог допомагає людині знайти дорогу до самого себе, знайти початок. А чого ти так переживаєш? Інші ж на цю тему не переживають. Переживає якусь на іншу. Значить, колись була травма, колись в дитинстві щось, чи, можливо, десь всякого ж буває в нас в житті хтось збоку. І воно десь там вкорінилося. І отут психолог допоможе знайти, витягнути. І людина просто на цю тему перестане пектися. Хоча, ну як можна не переживати, коли він там, і коли він в небезпеці, і коли ти сама в небезпеці, і діти твої в небезпеці. Просто треба з цим навчитись нам жити. Бо ще ж, якби не завтра, хоч і обіцяли. Ще один приклад, коли теж, можливо, такий недалекоглядний крок роблять дружини, коли налаштовують дітей у свої союзники для того, аби чоловік вчинив саме так, як вона хоче. Інакше я от буду подавати на розлучення. Коли батько дзвонить, дитинка каже: «Тату, а чому у там Петрика є батько зараз? Оленки є, а чому тебе немає? Що це в тебе за така робота?» І батько розуміє, що це не своїми словами мама дитина постаралась. Говорить. Або мама, або бабуся. Наскільки такі шкідливі бувають вчинки дорослих в тилу по відношенню до військового і водночас до дитини, на ваш погляд? І як це подолати? Ну, якщо торкнутися дитини, то дитина – це не є дорослий. Дорослі є дорослі. І перекладати свою відповідальність на плечі дитини, ви повірте, це негуманно і так взагалі не можна. У моїй практиці є випадок, коли маленька дівчинка накинулась на маму. «Мама, а чому ти не народила третю дитину?» «Так мала ще, така рочків 5». «А ну, якби ти народила третю дитину, то тато був би з нами у Швейцарії». «А звідки дитина це знає?» «Та це питання, вона все чує. А я кажу, таке саме питання ставлю. А звідки вона знає? Це ви вже все-все обговорили з усіма на світі і в присутності дитини. Ну, то кажу, вона вам вже повернула, і колись поверне». А ситуації різні бувають. По-перше, це не дитяче. Дитині не можна в це втручатися. Якщо батьки використовують дітей, то вони будуть пожинати плоди. Це є переклад, це просто злочин, чесне слово. Тому що дитяча душа може не витримати. І воно стане то травма мами, наче татова, а то може стати травмою дитини. Я не справилась. Тому що діти, вони всі до одного. Якщо між батьками щось не так, вони вважають, що вони винні. Бо більш нікому. Хто ж винуватий? Я ж тут найближчий, значить я поганий. Погано вчуся, не слухаюсь, там не знаю, що роблю. Але я винний. Чому діти завжди так, знаєте, хочуть, щоб батьки були разом? Так.
Не завжди. Як би там не було. Пригадую свою доньку маленькою. Ми з чоловіком багато в той час працювали, і завжди з нею гуляв хтось або я, або він. І коли видавався вихідний, вона казала, то ми що, підемо гуляти за дві руки? І знаєте, це такий для мене був візуалізація такого щастя дитячого, такого її уяви про ну, нормальний стан, про ми підемо гуляти за дві руки. Я візьму цю цитату з вашого дозволу. І це було просто. Діти, от твої істину устами маляти, істина глаголить. Отже, не перекладайте свої проблеми, свої переживання на дітей, не залучайте їх свої союзники в якійсь невидимій боротьбі з тим, хто на фронті. Це не додасть йому впевненості в собі і не вплине на його рішення. Якщо він вже там, він буде там, тому що він зробив свій вибір ще на початку війни. І ще, якщо можна, одна ремарочка стосовно цього. Якщо так робити, то це і чоловік не в змозі, навіть якби і дуже хотів, то це ж ви його заганяєте в почуття провини. А якщо в такому неврівноваженому стані, а йому треба або в бій, або приймати рішення, або якусь операцію планувати, ну, він не може зразу, він же теж людина. Так. Є такі залізні чоловіки, які от переключився, все, там уже трава не росте, я тут. Але ж всі ми люди, через те, шановні дівчатка, тяжко, але будьте обачними, думайте. Тут, знаєте, думати про себе треба, але зараз такий стан, що коли людина там, подумайте про там. Ще тому одна... що від там залежить тут. Абсолютно, абсолютно. Життя на дві країни. Зараз це притаманно багатьом нашим родинам, коли дружина з дітьми за кордоном, начебто в безпеці, але теж по-різному буває, тому що і не дуже там хліб з маслом, і не дуже там ставлення буває хороше. Ти там чужий, як би там не було. Чоловік на фронті. Наскільки це, за вашими спостереженнями, робить тріщину в стосунках? Чи навпаки люди прагнуть одне до одного сильніше і очікають у цього моменту воз'єднання? Ви як психолог, що спостерігаєте? Я вам скажу, що ті, хто звертаються до мене, так, то вже є проблема. Якщо люди щасливі, вони дають собі раду, то вони до психолога не підуть. Вони добре, вони зрозуміли одне одного, як треба одне з одним контактувати, щоб пережити цю лиху годину. А от такі речі. Та ось просто я сьогодні йшла на ефір і розговорилася з одною жіночкою. Угу. Вона каже, я не поїхала. Він мені сказав, куди, і навіть помагав, куди там. Я сказала, кордон, ні, так? Я не поїду за кордон, бо я не повернусь. Вона передбачала оцю кризу стосунків, так? Так, тому що я не повернусь. Дуже багато є жінок, які не повертаються. Для одних є мотивацією тим, що тут безпека. Я тут діти. Діти в безпеці, діти все. Але коли копнути глибше, вона вже просто може сама за себе заробляти. Угу. Ну це ж дивлячись до того, що було до того. Якщо до того були якісь тьорки, якісь тріщини, щось таке було, то воно далі буде руйнуватися. А якщо вони, сцементована була сім'я до того, то вкрай важко це розбити. Пані Наталю, чи означає це, що жінка, ухвалюючи для себе рішення їхати чи не їхати, стоїть перед вибором – родина чи особисте якесь благополуччя за кордоном? Ні. Ні? Ні. В першу чергу в шоковому стані, коли ми їхали всіх, коли хто куди їхав, хто не їхав, то хапали дітей, тому що кого рятувати? Треба майбутнє. І вивозили туди, куди можна. Інколи такими шляхами ці всі на перекладних, і це просто цей кошмар, всі ми знаємо. Угу. Через те про це не думають. Думають, ну, я скажу, в якому разі ті, з ким я маю стосунок. Думають врятувати дітей. А чоловік шукає маршрут, викладає, як добратися туди, помагає. І фінансово помагає. Але бувають і інші ситуації, коли і тут він нічого не робив, палець mm-hmm. о палець. Вона була локомотивом, вона тягла це все, вона ліпила сім'ю, вона собі як образ такий створила чоловіка, за якого вийшла заміж, то так і думала, що він такий є. А він виявився не тим. І то, звичайно, ну не таким, як, ну, як це, рожеві окуляри, вже все. І побачила, проявилося і ставлення до неї, і до дітей, і часто аб'юз, і часто нарцисизм такий з боку хлопців трапляється. Це ж не повальна картина. Але через те, коли свобода, її ніхто не
ображає, її ніхто не принижує. Угу. Їй колеги, де вона там працює, люди, які в оточенні, з пошаною відносяться. От знайома моя швейцарія, вона каже, я не знаю такого поважного ставлення до людини, такої людиноцентрованості, я кажу, в Україні не зустрічала. Ну, кажу, може, ви не там бували, тому що в нас теж цього є. Але так їй не траплялося, і вона чи інша якась там відчуває себе на своєму місці, а інша ні, додому. І в мене такі приклади є. Забрала дітей, повернулась додому. Розлучилася і вийшла заміж. Тут. Прекрасно, тут. Так. Тут. Розлучилася з військовим? Ні. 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 Ні, не з військовим, просто з колишнім чоловіком, який не може, ну, не виїзний, тому що він підлягає по віку мобілізації. І є такі приклади, і є такі приклади, а є такі, що міцненько тримаються одне одного і чекають, коли повернусь, і одне одного підтримують, і знаходять всі, щоб і шарм якийсь у стосунках був, і по відео, і по смс-ках. Ну, це від людини залежить, від того, як вона налаштована, який в неї стержень. Ще одна проблема, коли військовий повертається з війни, ну, скажімо, певних причин повертається. Він уже в цивільному житті. І тут дружина розуміє, що це практично не її чоловік, що війна його докорінно змінила, і вона не може з нею знайти спільної мови. А він не дуже шукає, бо в нього оцей посттравматичний синдром. Наскільки це велика проблема, наскільки її треба вирішувати комплексно для всієї родини, і що би ви порадили? Я би сказала, щоб не розлучитися. Так. Ну, звичайно, якщо сім'я як цінність, якщо вони обоє розуміють це, і він повернувся, то це вже треба Богу дякувати, що він повернувся. Чоловік прийшов додому. Їй треба багато терпіння і кваліфікована допомога, як себе поводити. Тому що, знаєте як, ти мені винен, ти мені повинна. І починається, ти що, мене не розумієш? А що, він що, дурак, не розуміє? Не розуміє. І вона не розуміє. І знайти порозуміння, знаєте, модератор. От приходили по двоє, сідали отак і говорили свої претензії, де вони не розуміють одне одного. Тоді ми з чоловіком розбирали їх. Він собі брав хлопчика чи дівчинку, так, як вони вибирали нас, як психологів. І ми працювали над особистістю, над своїм. Знаєте, скинути з себе тягар колишнього, того, що під час, де він там був, невідомо, що там все було, ну, тут дуже обережненько. А жінці треба терпіння, а чоловіку можна тільки сказати, просто зрозуміти її, що вона ж, ну, теж зустріла, що він змінився. Через це треба третя особа, як не говори, треба фахівець. Але, може, їм повезе. А може, в них там сім'я така, а може, такі рідні, а може, така теща золотко обніме і приголубить, а може, хтось візьме на себе ще плече підставить якось. Оце хотілося б сказати про родину, яка взагалі навколо. Вони ж не тільки вдвох, у них ще є. Головне не гудіти в уші, не нападати і не робити дурних порад. А ти ото чого його слухаєш, а він тобі оце на голову сідає. Відійдіть усі в сторону, якщо вас не просять. От просто відійдіть у бік, попросять, прийдіть, послухайте. Якщо просять поради, скажіть, не просять, і ще раз відійдіть. Головне не зашкодити. Чи зараз до вас звертаються отакі родини військових з проханням якимось чином вирішити проблематику? Ви вже сказали, що ви з чоловіком, а чоловік пані Наталі Володимир Хмелько теж психолог вищої категорії, практичний психолог, тож вони працюють в парі. Просто у цій програмі ми спілкуємося з пані Наталією. Тож, чи вже були у вас отакі звертання і такі, як ви кажете, я посередині, а вони з двох сторін і вирішуємо? Були. Були, тільки це ще не фронтовик чоловік, але він працює у військовій галузі. І він тут, а вона там. На фронті. Вона за кордоном. За кордоном. А тобто ця от проблема одна із... Ну, це проблема військового часу. Звичайно. Це проблема, привнесена війною. Да, він не може і хотів би, але претензії, ну, знаєте, всякі буває. Жінка теж скучає, їй теж треба оця опора. Хоч йому 350 разів важче там, де він є, це не можна порівняти. Але їй теж треба якась опора. Знаєте, є отака штука віра і довіра. Коли не було ніяких проколів до того, то воно якось ще легше. А коли вже
в мирному житті, ну, розповідають ж мені дівчата, кажуть, та, в нас і до війни траплялося таке, ну, я на то закривала очі якось так, а тепер кажу, чого не закриваєш? Угу. Тепер ще страшніше. Закрий. Закрий, війна закінчиться, відкриєш. Якщо вмієш закривати очі, і легше від того всім. Так, звичайно, діти, ти не включай сюди дітей ні в якому разі, не можна. А діти скучають, я хочу до тата, чому тато не тут? Так. Ну, а буває таке, що не витримують жінки за кордоном. Або починають підвипивати, або щось таке, угу. Теж і таке буває, зриваються. До речі, ще така проблема, ви вже на це вийшли, це зловживання алкоголем, буває іншими речами, так, це не тільки військові, а й справді члени їхніх родин, саме так вгамовують свої емоції, ну і така ще тяжка проблема, як самогубство, воно також, на жаль, є. Як не доводити до цього, якщо знаєте, як? Питань не доводити. Це не доводити себе до того стану, що ти почнеш уже когось доводити. Розумієте? Це ж значить, в першу чергу, треба працювати з собою. Якщо вже в тебе такий обвал претензій, і ти не можеш уже... А зараз такий стан люди не витримують. Вони просто не можуть своїми емоціями совладати, скажімо, угу. Таке слово використаю. Треба звертатися до когось. Поможіть. Тут же треба лікуватись. Ну, це ж не значить сісти на таблетки. Так. А щоб не доводити когось до самогубства, то значить людина вже сама себе довела до такого, що ще доведе кого захочеш. От. Тут якби такого рецепта, от як кажуть, чому не можна читати чужі листи? Бо не можна. Угу. Чому не можна когось доводити до самогубства? Бо не можна. Тому що ми всі люди, але ж є, ну, скажімо так, різні психотипи, і є різні установки в житті, і є різні люди, які зорієнтовані, ну, скажімо так, на різні цінності, якщо це можна назвати цінностями. Вона, от вона так любить, вона так колупає і пиляє, поки і таких ми бачимо. І якщо людина не йде сама, то таку людину і за вуха не притягнеш, і всіх спасти не можна. Тоді вже дивиться партнер, партнерка, рідня, можливо, якось акуратненько навести, що все-таки зверніться, люди добрі, поки ви тут одне одного не повбивали, і дітей сиротами не поробили. Ну, так от. І все рівно я спостерігаю в ваших словах, що значною мірою причиною є інфантильність. Ну, звичайно. Дитинність. Неміння брати відповідальність на себе за свої вчинки. Хтось, він, вона, ти мені винен, ти мені винна. Такого не буває, ніхто нікому нічого не винен. Якщо ти хочеш бути разом, то ти знаходиш хороше і будеш. Оце не порада, а рекомендація. Які б не були стосунки до того, після того, під час того, є щось у них хороше. Як би не цапалися, знаєте, як буває діти в сім'ї, сиблінгове суперництво, вони там б'ються одне з одним. Але як прийде з боку якийсь Петя, так вони об'єднуються. Брат за брата. І не заходь, да, тому що дадуть тобі відсіч. Хороше підкреслювати, просто навіть в критичних моментах, коли тебе побирає так, що ти не можеш з собою справитися, згадай щось хороше. Воно поможе тобі вийти, самому випливти, а тоді вже... шукати якусь допомогу. Пані Наталю, чи можете сказати, що у вашій практичній роботі результатів, коли не розлучились, було більше, аніж тих, що розлучились, і ви цим пишаєтесь? Можу. Правда? Можу. Можу. У нас є, у нашій, ну це можна сказати, у нашій колективній роботі, такі випадки просто шикарні. Тільки це не стосувалося, то це ще під час війни, але військових не стосувалося. Угу. Теж сім'ї на межі, розлучення, але вони... Плюс їм в карму, вони приходили вдвох. Так, приходили тому що вдвох. З одним проблеми не вирішиш. Угу. І вони приходили вдвох, і були, видно, дуже зацікавлені. Було навіть так, що і дитина з цієї сім'ї теж консультували і працювали із дитинкою. Тобто і дитину треба залучати до вирішення? Мама попросила, а попрацюйте, бо воно вже набралося цього негативчику. Нічого, так, терапевтичними методами. Хлопчик, так послухав. У вас є сторінки хлопчик. В соціальних мережах, вас знають? Є. Хмельки, психологія сімейних стосунків. У нас сторіночка на Фейсбуці, в Інстаграмі. Тільки трохи ледачі не дуже активно ведемо, але там багато матеріалу. Я думаю, що сьогоднішня наша програма теж багатьом дасть підказку, де знайти тих, хто допоможе вам вирішити ваші проблеми. Як вирішуєте свої проблеми ви, в тому сенсі, що ви ж берете на себе весь, ну, тягар оцих всіх хороше проблем? Питання, хороше питання. Як ви з цим
даєте собі раду? Ну, тими самими методами, якими ми рекомендуємо і в побуті. Це ми живемо в лісі. Це Оболонський район, край. Ми собі ліс спасає, водичка. Є йога. Стали займатися цим ділом. Дуже помічне. Був колись спортзал. І головне скинути, ну, як би це... Щоб не розочаровуватися, не треба очаровуватися. Тобто не треба брати на себе. Якщо психолог набирає на себе, то він трошки не є такий кваліфікований. Ми колись працювали у такому закладі, дуже серйозному. Це був притулок для неповнолітніх, у нас був реабілітаційний центр. І ми в 90-ті роки двох чоловіком взяли на себе це. Хорошу таку відповідальність. І попервах було дуже тяжко, бо ти просто ридав. Ти просто плакав над цими скелетами, яких з підвалів витягали. А потім, ну це ж 90-ті роки, досвіду було ще не так. А потім в якийсь момент табу собі. Ти не маєш права брати емоційно так. Інакше ти нічого не зробиш. Інакше ти не практичний психолог. Ти працюєш з людиною, з її емоціями, з її станами. Значить, твої збоку, ти як спостерігач. І, до речі, людям можна порекомендувати, коли критична ситуація, спробувати вийти на роль спостерігача і глянути збоку. А як це виглядає? Працює інколи. І збоку іноді краще видно проблеми. 100%. І не такими важкими вже, здається, ваші якісь обставини, які ви здатні були вважати найгіршим. Напевно. Ви праві абсолютно. Тому що коли інколи після консультації людина виходить, я говорю, що попустило, то я нібито вже іначе, чого я сюди і ходив. Отже, ми сьогодні спробували ще раз і ще раз поговорити про проблеми в родинах, проблеми розлучення, як його уникнути, як зрозуміти одне одного. Розуміємо, що в час повномасштабної війни ці проблеми тільки поглиблюються, бо війна нікому не несе добра, а тільки біду. І щоб цю біду подолати, ми сьогодні говорили про методи її подолання із нашою гостею, пані Наталя Хмелько, практичний психолог вищої категорії, була нашою гостею. Дуже дякую вам за цю чудову розмову. Дякую вам за запрошення. Розмову вела Галина Бабій.